26 квітня 1986 року на Чорнобильській атомній електростанції сталася найбільша в історії людства техногенна катастрофа. В результаті вибуху четвертий реактор був повністю зруйнований, а в навколишнє середовище потрапила величезна кількість радіоактивних речовин. Для ліквідації наслідків були мобілізовані понад 60 тисяч осіб. Всі вони отримали величезну дозу радіації. Багатьох з них на сьогоднішній день навіть немає в живих. І в день ліквідатора про них теж не забули. Урочисту частину почали з хвилини мовчання. Минуты молчания почтили память тех, кто уже ушел, кто не с нами, и кто здоровье потерял как раз вот ликвидируя. 14 грудня обрано для вшанування ліквідаторів не випадково. Саме в цей день, в 1986 році, Державний комітет прийняв в експлуатацію комплекс захисних споруд «Саркофаг» над зруйнованим вибухом 4-му блоки Чорнобильської АЕС. Сьогодні тих хлопчиків і дівчаток, які 31 рік тому без будь-якого захисту голими руками рятували нас з вами, практично не впізнати. А ліквідатори зізнаються, що події давно минулих років так сильно закарбувались в пам'яті, що вспливають до найменших дрібниць, ніби це було учора. Я был лейтенантом пожарной охраны Украины и давал присягу и попал туда в составе сводного отряда, выполняя присягу. Мне только 20 исполнилось, поэтому, конечно, было все очень интересно. И жизнь протекала ярко и насыщенно, поэтому я не ощущал там никаких негативных каких-то последствий. Находясь в чужом городе, не зная района выезда, если едешь на пожар, ты не знаешь, куда едешь. Здесь мы по Одессе знаем, туда-туда. Там незнакомая местность, незнание района выезда, не зная водоснабжения, не зная объекта. Просто ехали. Какое самочувствие ребят? Конечно, страшно было. Но мы свой долг выполняли. На честь тих, хто, не шкодуючи себе і свого здоров'я, усував наслідки вибуху, звучать подячні мови від чиновників різних рівнів і вручаються почесні грамоти. В преддверии дня ликвидатора разрешите прежде всего вам низко поклониться от всего депутатского корпуса Одесского областного совета, потому что мы в огромном долгу перед вами. Мы в долгу перед вашим героизмом, который вы совершили в дні ликвидации Чернобыльской катастрофы. Я искренне еще раз вас поздравляю вот с этим вот. 26 апреля – это ж не праздник, так нельзя говорить, это действительно поминальный день. И если уж каким-то образом чествуют друг друга, то, наверное, вот 14 декабря – это тот день, когда мы это можем делать. Я искренне желаю вам здоровья. Незважаючи на свято, ліквідатори все ж не змогли встриматись. Вони підняли хвилюючі їх питання, головні з яких – маленькі пенсії та подорожчання медикаментів. Чиновники пообіцяли на наступному тижні провести окрему зустріч, в ході якої будуть разом шукати вихід з цієї ситуації.